Не даю номера. Ірина – студентка першого курсу Житомирського технологічного університету. Про культуру чеченського народу має невеликі знання. Все, що я про них знаю, чудово танцюють і все. Ну, не стикалася в житті ніколи і, по суті, не цікавилась. Інформація із ЗМІ про чеченців сьогодні суперечлива, тому Ірина з друзями прийшла на Дні чеченської культури. Цікаво дізнатись, треба розвиватися у всіх напрямках. Ми студенти, в нас є вільний час, ми його повинні проводити з задоволенням і пізнавати щось нове. Це і є головною метою цього проєкту – показати достовірну інформацію про цей народ, аби уникнути пропаганди. Ми звикли отримати інформацію о чеченському народі тільки з ЗМІ. Иногда она искажается, иногда неправильно показывается. Показывается, что чеченца с оружием, чеченца воина, чеченца бандита порой. И складывался такой вот стереотип о чеченце, негативный стереотип. Діаспора чеченців в Україні останні роки активно займається просвітою своєї культури та історії. А сейчас мы больше сделали акцент на проведение подобных мероприятий по регионам Украины, где показываем нашу культуру, где показываем менталитет чеченцев, где показываем чеченцев такие, какие они есть на самом деле. Сьогодні чеченці шанують та підтримують діалог із громадами інших національностей України. Ну, очень важно и для нас, и для других общин проводить такие мероприятия, для того, чтобы люди знали культуру других народов и чем они живут, что для них важно в этой жизни. Ну, я хочу сказать, что кавказские народы похожи и культура, и музыка, и многое, например, ну, с чеченцами, и религия у нас одна, ислам. До Дня Європи 16 травня національно-культурні товариства Житомира організовують спільний захід. Це буде концерт національних меншин. І там вже будуть представлені номери від всіх національних меншин. Це така гарна ідея і співпраця, яка є між всіма національними громадами. Житомирська громада чеченців, крім творчих проєктів, активно підтримує спортивні заходи для дітей. Ежемесячный турнир Житомирской областной, мы его проводим вместе с федерацией. И на другие помогаем спортсменам с выездом на соревнования, на сборы финансово и материально. Ірині сподобався цей проект. І тепер знання її про чеченців виходять за рамки установлених у ЗМІ норм. От саме за ментальність. Це інша ментальність, ми можемо щось в них взяти, так само вони живуть в Україні, беруть щось у нас, тобто розвиток, саме головне. Музика буде.